Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітання. З нами Ігор Луценко, військовослужбовець ЗСУ, аеророзвідник, журналіст у минулому, але хіба ж бувають журналісти лише у минулому? Це завжди залишається з нами. Екс-народний депутат України, волонтер, який захищав. Дуже яскраво захищав історичний Київ, ми це пам'ятаємо, пам'ятки. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, от я почну з того питання, яке дуже часто ставлю моїм гостям сьогодні. Це як для вас почалося 24 лютого минулого року? Що ви робили, що ви думали, от чим був сповнений цей день? Ну, я зранку виїхав на позиції під село Лютіж, тобто між Лютіжем і Демидовим, там тоді ще зранку був міст. Я оттуди висунувся, маючи ті, значить, два дрони, яких я зміг зібрати, встигнути для війни. І от, власне, тоді ми вже вперше побачили росіян, там колона приїздила. От, бойові дії відбувалися і так далі. Тобто, поганий був насправді ранок, тому що настрій був не усіх там якийсь такий похмурий. Ми ж не знали, там ми виграємо, програємо. Все ж могло бути. А особливо було неприємно, що посеред ночі, ми вже всі до цього звикли, а посеред ночі там було декілька прильотів не так далеко. Ну, то, звісно, вже там особливо і не спалось після того. От, і я був приємно вражений 72-ю бригадою, з якої мене звели мої спільні знайомі, наскільки ці люди спокійно і так якби по-робочому поставилися до цієї повномасштабної російської агресії, як солдати спокійно там копали окопи, значить, планували оборону і так далі. Коли ви приєдналися, і ну от коли ваш саме фронт почався? Я не кажу про 14-й рік, так про момент, коли почалася в Україні війна, а я кажу про саму фазу широкомасштабного вторгнення. Ну от, власне, 24-го числа я познайомився з керівництвом 72-ї бригади. Мені там виділили завдання. От, ну і після того, вже так би в режимі нон-стоп, фактично працюю в Збройних силах України по сьогодні. Пощастило ще з бригадою через те, що вона завжди, мені здається, грає якісь ключові ролі. От вона Київ обороняла, причому з обох боків, з правого берега і з лівого берега. І ключова битва за Мощун, це була битва саме під керівництвом і проводом 72-ї бригади. І далі ми наступали на Харкові. До речі, це така розкіш, знаєте, що на цій війні поки що ми собі не часто можемо дозволити взагалі наступати. От. І мені пощастило наступати, можливо, там раніше, ніж більшість моїх навіть знайомих, пізнати оцей смак наступу на Харківщині, а потім нас перекинули на Донбас. І почалося, ну, можливо, там якось війна вже там, не знаю, 3-0. Тому що це була абсолютно інша війна з жахливою кількістю артилерії, жахливою кількістю втрат. І це був суцільний відступ, ну, по суті, 72-га бригада відступає, завдаючи, звісно, дуже сильних втрат ворогу, ну, майже не по сьогодні, але це такий задум, ну, це така доля, і вона, це такий жереб, який випадає, мабуть, найсильнішим. І ми обороняли Лисичанськ, Сєвєродонецьку цю агломерацію, ми обороняли Бахмут, ми до сих пір 72-га бригада, після того, як звідти перевівся, вона продовжує обороняти Вугледарі, навіть там контрнаступ, наскільки я чув, невеличкий стався. От, тобто найцікавіші сюжети війни, я вважаю, я побачив. А де було найзапекліше, найгарячіше? Ну, по-перше, найдраматичніше було, звісно, Мощун під Києвом, коли, власне, доля столиці вирішувалася, чи зможуть от вони налагодити свою переправу через Мощун, зломити наш там опір і далі піти на Київ. Їм там не вдалося. Ну і друге, це, звісно, все, що відбувалося на Донбасі, це, ну, абсолютно все одно, що там, не знаю, порівняти там східний
фронт Росії, росіяни-німці, да, там і Радянський Союз німці з там іншими фронтами, десь на півдні Італії, там просто колосальна кількість всієї військової техніки абсолютно на повну силу була задіяна. І це щось просто неймовірне було, коли ти знаходишся всередині оцього вогняного валу протягом тижнів. І як ти бачиш, просто, ну, як все просто навколо тане, люди гинуть, населені пункти тануть, просто знищуються і так далі. Ну, на щастя, у них потім закінчилися снаряди, їх не так стало вже багато, да, але, ну, не дай Боже, якщо б у них було багато стволів стільки і стільки снарядів, я не уявляю, як би нам далі з цим всім було справлятися. А зараз зменшується в них кількість. Зараз вже не так вони їх використовують, да? Видно. Ну, безумовно. Ну, це абсолютно різні речі. Тобто це, мабуть, в рази. Менше, мабуть, на певних ключових ділянках щось таке подібне можна спостерігати, але не настільки. Тобто це, ну, це те, що я точно не хотів би ще раз побачити. Навіть при всіх, якби, ну, реаліях цієї дуже жорстокої війни. Я у вас хочу, як у аеророзвідника, спитати. Скажіть, будь ласка, от наскільки сьогодні в нашій сучасній війні важливі дрони, роль цих дронів і які саме найважливіші? Ну, стався такий ефект, от за цю війну, я маю на увазі саме за цю фазу нинішню з 22 по 23 рік, ефект подібний на те, що сталося свого часу з нами всіма, коли ми вже не можемо без мобільних телефонів і смартфонів. От якось раніше люди воювали без цих дронів, я навіть не можу зараз уже уявити як. Тобто зараз я знаю, що навіть ті мої командири, які раніше там, ну, воювали без цього, а тепер не можуть залишитися навіть там на 20 хвилин без того, щоб дрон був у повітрі і без того, щоб цей дрон якби, ну, надавав необхідну інформацію. Тобто зараз вся війна зав'язана на велику кількість дронів. Не просто на дрони, а на велику кількість різного роду дронів. І ця тенденція лише наростає. Раніше, ну, була одна філософія, тобто дрон вважався чимось таким дорогим, знаєте, малодоступним, складним. Зараз, навпаки, це спрощується, стає більш доступним і більш по кількості значним. І чим далі воно буде, тим більше. Тобто чим далі, тим дрони будуть простіше, доступніше, їх стане більше. Тобто як автомат Калашника, у кожного може бути там один або і більше дронів. Ну, я вас питаю тоді вже як у спеціаліста, так, з приводу саме дронів, бо ось ми з Дмитром Гордоном організували з нашим генштабом збір на дрони, а саме ми купуємо розвідувальні дрони DJI Mavic 3 Fly More Combo. Тобто це така, ну, удосконалена модель Mavic'ів. І от хлопці з генштабу сказали, що саме ці дрони вони б хотіли, і вони дають нам бригади конкретні, там частини, куди вони відправляються. І для глядачів, коли ми ну, проводимо ці збори, а от ми вже закупили зараз 29 таких дронів, це і наші гроші власні, це і те, що нам люди збираються, і те, що у нас в Гордоншопі, ті, хто купує, і ми відправляємо потім гроші. І ось людям, коли розказуєш про те, що ж таке дрони, то, в принципі, я кажу про те, що дивіться, от як мені кажуть хлопці і дівчата з фронту, що це наші очі. Чому вони нам потрібні? Тому що нам треба завдяки цим дронам бачити, що відбувається, де там у ворога скупчення техніки, де живої сили. І це береже життя наших захисників. Але я не спеціаліст, я не професіонал, коли я це пояснюю, я просто транслюю те, що мені вони кажуть. От скажіть ви, як спеціаліст, як професіонал, це правда? От, ну, реально, ці дрони, які, ну, здавалося б, розхідний матеріал, бо їх треба багато, але вони важливі? Ну, вони колосально важливі, ми не зможемо воювати без от тих моделей, які ви назвали, на які ви збираєте кошти. Наша українська армія, ну, базується на декількох речах. Одна з них – це оцей Mavic 3, можливо, в версії комбо, можливо, в інших версіях. Але в будь-якому разі зараз основна така робоча конячка цієї війни, і, до речі, з того боку також, це оцей китайський, нібито, як свого часу казали на нього, весільний,
дрон Mavic 3. От, але у нас таке весілля, які часи таке весілля, знаєте. Тому дійсно без таких речей на сьогодні ми не можемо. На жаль, наскільки я знаю, Міністерство оборони ще не почало купляти ці дрони, це дуже погано. От, і добре, що люди, зокрема ви, прості люди, збирають для фронту на ці дрони і купляють їх, доставляють їх частини. Інакше нам би перемоги не бачити. Пане Ігорі, а от я вас хочу спитати, те, що можна казати, те, що можна казати. Бо я знаю більше, але просто вас спитаю, і ви скажете те, що знову ж таки ви зможете розказати. Ось які у нас є, ну, бо у нас реально є такі генії, ну, хлопці, дівчата, які виробляють, придумують різні дрони. От чи є у нас можливості і чи будуть у нас можливості, щоб боротися, воювати? І, можливо, я думаю, що після нашої перемоги інші страни, можливо, стануть у нас закупки такі великі робити партіями, так, наших вже розробок і дронів саме також. Не питаю вас про те, чи долетить наш дрон до Москви, але якщо можете щось сказати, то скажіть. У нас є розробки, я думаю, що має пройти час для того, щоб вони стали товаром. Тобто на сьогодні ми маємо дуже багато можливостей для того, щоб випробовувати, але, на жаль, надто мало можливостей для того, щоб виробляти масово. І це тут два аспекти. Да? По-перше, ну, є багато технічних геніїв, але от в чому був, наприклад, геній Генрі Форд? В тому, що він зробив масове виробництво геніальнішим чином. Так. І тут саме такого роду геніальності нам не вистачає. Тобто підприємницької геніальності нам об'єктивно не вистачає через те, що, ну, складні економічні мови, а з іншого боку, ну, не надто держава завжди любила таких людей, наша держава, я маю на увазі. І, ну, і ми бачимо, що їх у нас дефіцит. У нас достатньо талановитих інженерів, але от трошки менше, ніж хотілося б талановитих підприємців. Зараз те, що є, треба масштабувати. Ну, зрозуміло, що є об'єктивна загроза російських ракетних ударів, там енергетична інфраструктура страждає і так далі. Тобто, ну, тут складно щось виробляти. Але нам все одно треба виробляти. Нам треба виробляти масово. І я думаю, що через деякий час, принаймні, і навіть, можливо, під час війни ми зможемо заробляти на тому, що будемо експортувати певні види дронів. От навіть під час війни, можливо, ми будемо там частину на фронт, частину на експорт. Для того, щоб мати можливість, так би мовити, тримати штани і мати чим харчуватися і так далі, і тримати наш економічний фронт. Пане Ігорю, скажіть мені, будь ласка, за час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, а як ви змінилися? От просто по-людськи. Не знаю, може схуд, мабуть. Ну, дивіться, насправді от такі речі видимі потім. Я от повернувся в Київ після десь року відсутності, навіть трошки більше. Я відчуваю, що я став цинічнішим і, можливо, у чомусь спокійніший. Неможливо, мабуть, вижити на війні, не будучи там частково хоча б цинічним. Тому що в мене, наприклад, ну, багато друзів загинуло, якось треба думати про це прагматично, скажімо так. Хоча це важко. З іншого боку, ну, я особисто відчуваю страшенну цінність всього, що тут є, наприклад, от в столиці. Навіть от я не звертаю уваги, особисто я не звертаю уваги на жодні оці ракетні там атаки, шахеди. Тут колосально прекрасне життя і раджу всім цінувати кожну його хвилину. Скажіть, а от мені розповідали хлопці, які також на передовій зараз, ну, в тому числі, от зараз процитую там інтерв'ю з Єгором Фірсовим, також ваш колега, колись народний депутат, зараз також воює там під Бахмутом, він у Нью-Йорку знаходиться. І він мені каже, от ти знаєш, ті, хто були на передовій, і хто тобі кажуть, що з ними все окей, все нормально, все добре, вони в гарному стані, у них немає ПТРС,
І, в принципі, вони виглядають нормально, адекватно, але, каже, все рівно у всіх у нас є цей синдром, є цей посттравматичний синдром, і це те, з чим держава наша в повний зріст стикнеться після перемоги і з чим треба буде працювати. Скажіть, чи правда, от, за вашими спостереженнями і відчуттями, чи от, от що відчувають хлопці, дівчата, і наскільки це може бути проблемою? Це частково може бути проблемою для деякої частини людей через те, що весь час боятися за своє життя, воно інколи дуже виснажує. Але проблема, я би сказав, що насправді, я би не зводив проблему до чистої психології, от саме те, що там може бути після перемоги, або вже може бути зараз, це те, що люди, ну, дійсно можуть не розуміти, там жертовності, подвигу і взагалі всього, що там відбувалося на війні, і це буде просто такий, знаєте, соціальний бар'єр між тими, хто воював, і тими, хто не воював. От уявіть собі, от приїжджає людина після війни сюди, в неї там немає бізнесу, немає, там вже забула про свою професію частково за ці роки, а в цей час його колеги, котрі не воювали, вони виросли, вони там десь зміцніли і так далі. Оце буде такою, якби, проблемою великою, яка, ну, як мінімум, не тільки в психології гніздиться. Це проблема соціально-економічної адаптації ветеранів. Те, що вже є зараз, до речі, ну, для тих, хто повернувся з пораненнями з війни, коли вже не здатні воювати і так далі, ну, потрібно, мабуть, щось дуже серйозне їм запропонувати для того, щоб їх адаптувати тут у тилу. Зараз це спостерігаю, ну, якщо ти от реально приїжджаєш сюди на цій воєнній хвилі, тут відчуваєш страшенну тут одинокість і нерозуміння твого настрою. І це нормально, тому що люди, можливо, просто навіть не бачили і не розуміють, з чим би це порівняти. Тому дійсно от є така проблема, і вона буде наростати і так далі. Одні жертвували, а інші не жертвували. Одні робили все для перемоги, а інші навпаки просто проїхалися, так би мовити, пасажирами без квитка на цьому поїзді до перемоги. Чого ви навчилися з 24 лютого, як же ми вже говоримо? Чисто от для себе, я засвоїв професію Ілона Маска. Це менеджмент в галузі інновацій. Тобто, яким чином народжується щось нове від ідеї, далі до прототипа і далі до серії. І я став більше розуміти Ілона Маска. Ви знаєте, він такий дуже інколи жорсткий буває там у Твіттері, такий, знаєте, любить ругатися інколи, такий їдкий. От я їх розумію, насправді людина йде своїм шляхом, у нього своя війна. Він робить дуже великі речі. І так само я зрозумів в маленьких речах, як народжується щось нове от на масштабі цивілізації. Потрібно, щоб воно було, ну, дуже необхідно, і тоді воно з'являється, там, коли ти вже немає вибору, або ти винайдеш, або ти помреш. От приблизно в моїй ситуації дещо таке відбувалося, і вдалося винайти ті речі, котрі зараз рятують життя. Ну, наприклад, от ви назвали Mavic 3 комбо, от для нього, наприклад, ми там розробили таку більш-менш придатного для фронту виносну антенну, що ти сидів десь на хованці, а сам виносив антенну і літав тим дроном так, щоб тебе не могли влучити там, з гармати. Mm-hmm. Це дуже корисно на фронті. І коли ти можеш винести антенну, а десь сидіти в схованці. І от такі прості речі, як кажуть, рятують життя. От такі речі я просто зрозумів, як вони з'являються, коли треба яку потрібну людину знайти в певний потрібний момент. Ви сказали, що засвоїли професію Ілона Маска, а я хочу вас питати, а його статок ви також засвоїли? Ну, все навпаки. Війна – це, на жаль, це втрати, в тому числі, наприклад, в мене в особистому плані. Але з іншого боку, ви знаєте, в чому кайф? В тому, що насправді в тебе немає матеріальних потреб. От матеріальні потреби в тебе, вони прив'язані до потреб твого підрозділу, до потреб тебе як бойової одиниці, а не як людини. І навіть якщо б в мене зараз було більше грошей, я б, чесно кажучи, не знав би,
як на себе їх потратити, я це не уявляю. От мені нічого не треба зараз. От крім зброї, крім обладнання, крім удачі. От більше нічого не треба. Ну что, ребята, сейчас я вам покажу, с чем надо пить чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко, Гордон в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко. Ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир Гордон. Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел. И это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка. Вот я ее ставлю. Беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит. Посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите. Вот конфеточки. Да. Не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Ну, слухайте, ви нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Круто, круто. Ну, спочатку я взагалі не звертав на це уваги, а потім зрозумів, як я доведу, що я взагалі воював. Я тебе зрозумів, що да, орден мені згодиться. А розкажіть, це було за щось, за якусь операцію, чи це за сумою факторів? Це за успішний захист Києва, тобто наша бригада отримала дуже велику кількість саме цих нагород, тобто там в цих списках в той день це була ледь не суцільна 72-га бригада. І дійсно заслужено, мої побратими отримали ці нагороди, я просто бачив весь цей жах, в яких якби, ну, страшних моментах вони жили, захищали, і, на жаль, не всі дожили, але ті, хто дожили, я вважаю, заслуговують на винагороду, те, що все-таки був конкретний результат. Ми захистили столицю, ми захистили насправді всю державу тоді. Ціною життів, ціною героїчних просто вчинків. Скажіть, от про те знову, про що можна розказати? От які би ви виділили героїчні історії, про яких людей можна розказати? Ну, я писав багато про свого загиблого побратима, з яким ми з першого дня війни практично пройшли всі оці етапи боротьби 72-ї бригади. Тобто київську кампанію, харківську, бахмутську, сєвєродонецьку і вугледарську. І я вважаю, що ну, ця людина, власне, в певний момент вона врятувала столицю. Коли штурмували одну дуже стратегічно важливу точку, і він розгубився, було вбито командира того підрозділу, в якому, в складі якого ми були на ту секунду. І мій покійний побратим Олег просто взяв командування на себе, дав команду відкрити вогонь по відповідним напрямам і так далі. І це врятувало Київ, тому що тоді могли перейти річку Ірпінь саме в цьому місці. Ірпінь була лінією нашої оборони, зокрема, от вони намагалися через Мощун форсувати, а це могло стати ще гірше, ніж Ірпінь. Ви собі там просто по суходолу можна було пройти, якщо вони захопили наші позиції. Тому, власне, я вважаю, що ну, от я просто своїми очима бачив цей колосальний момент героїзму, коли людина одночасно сплавляє в один слиток – це сміливість, це професіоналізм, і, можливо, там певна доля саме якоїсь, не знаю, божественної удачі. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а от як би ви зараз охарактеризували армію окупанта?
хто вони, як вони воюють, що вони себе, що вони в голові. Ну, я би охарактеризував їх як нову армію. Тобто на сьогодні це зовсім не ті люди, котрі їхали там на Київ, на Харків і так далі. На сьогодні це з одного боку, там ще залишилися люди, котрі готові отак от помирати просто так. Я був дуже здивований здатністю росіян помирати абсолютно без жодної користі. Тобто очевидно, що просто дурний наказ іде, і вони його виконують, і заїжджають, наприклад, на певні там траншеї, ми там їх знищуємо, і наступна партія так само заїжджає. Тобто це не ці вагнера, які взагалі там, мабуть, нічого не розуміють, що відбувається, а це професійні військові були 155-ї бригади морської піхоти. Так траплялося, що ми з ними воювали і в Мощуні, і під Вугледаром, і так далі. Тобто от просто везе нам. І зараз інше покоління, мені здається, росіян прийшло, можливо, вони в чомусь більше хочуть жити. А з іншого боку, вони менше розуміють, що відбувається. Де взагалі, якби, ну там, небезпека, де ворог, де друг і так далі. І з іншого боку, це все-таки, ну, там значний відсоток людей з цивільного життя. А із цивільного життя все-таки є більше все-таки волі до життя, як такого. Тобто зараз, мені здається, противник чомусь став більш такий по-мирному хитріший. І оця єдність між російським народом і армією, мені здається, що вона навіть зросла в чомусь. Тобто тил росіян став більше допомагати фронту, і цим вони відрізняються від, ну, першої хвилі, яка покотилася на Україну в минулому році. І в чомусь вони стали, можливо, навіть ближчими до нас, тому що, ну, більшість тих, хто зараз воює, це люди з цивільного життя. І це, ну, це в чомусь небезпека, тому що з'явилася певна гнучкість, а з іншого боку ресурсів, мені здається, у росіян так, щоб от на велику війну у них ще вистачає. Тобто, ну, принаймні, так як вони їх тратять, в них все ще їх набагато більше, ніж у нас. От, тому, якщо хтось там очікує, що от обов'язково це скоро закінчиться, воно, скоріше, все навпаки. А якщо нічого не робити, то воно тільки буде безкінечно тривати. У росіян для цього і азарту, і людей, і ресурсів, на жаль, вистачає. Ну, добре, я тоді спитаю, коли, по-вашому, вам здається, ви відчуваєте, вам хочеться, коли українська перемога і для вас українська перемога – це що? Для мене українська перемога – це, ну, хотілося б, щоб це було все-таки зламати хребет російському імперіалізму, як кажуть. Тобто зробити так, щоб, ну, от росіяни нас найближчі там 100 років навіть не думали турбувати. І це можна зробити декількома способами. Хтось мріє про розпад Росії, хтось мріє про інсталяцію якоїсь демократичної влади і так далі. Ну, от я вважаю, що хорошою перемогою це була б спільно з світовим співтовариством ґрунтовна демілітаризація Росії. Грунтовна демілітаризація Росії. Демілітаризація, а я кажу, що яка має включати обов'язково денуклеїзацію. Правда. Правда, так, да, будьте здорові. Дивіться, ну, абсолютно так. Тобто, необхідно от мінімальною основою безпеки нашої, це те, що у росіян не буде ядерної зброї, далекобійних та й будь-яких взагалі ракет, танків і так далі. Тобто, ну, Росії насправді, на Росію ніхто не збирається нападати. Їй ця армія взагалі не потрібна. І умовою миру і процвітання Росії, чи того, що там буде на цій території, мусило бути те, що там не буде зброї. Тому що ця зброя завжди мулітиме кишеню, і завжди хочеться куди цю зброю направити. От, а є купа країн в світі, котрі не мають таких армій, і живуть прекрасно, значно краще, ніж росіяни. Значно щасливіше, це наукове дослідження,
що от є купа країн, які щасливіші, ніж росіяни. От можна жити щасливо росіянам, якщо вони хочуть без армії. І відповідно, це необхідна умова, безумовно. Да? І це мінімальна умова, за якою ми можемо не хвилюватися за своїх дітей і за своїх онуків. От, ну, далі видно буде, тому що це все-таки люди такі проблемні. Тому ну, ця війна триматиме тих пір, поки у росіян залишиться хоч якась зброя. От як тільки дай росіян зброю, він піде там упромислювати українців обов'язково, тому що це ж його найрідніші брати. Оце в цьому проблема. Вот так, дорогие друзья, в поте лица подписываю для вас книги. Ну, уже осталось немного, слава богу. На сегодня немного. Коли ми переможемо? Дивіться, мій попередній особистий досвід спостереженнями за такими великомасштабними процесами каже про те, що може бути два сценарії. Перший – це те, що написано у військових підручниках, про те, що наша країна може потрапити у дуже довгострокову війну з Російською Федерацією. Що це там написано у підручниках з геополітики, що є свої інтереси там у всіх. Але з іншого боку, у нас настільки розмаїта і хаотична ситуація, стільки різних факторів, що от чорні лебеді мусять бути просто, от як правило. Щось мусить статися, що докорінно поміняє ситуацію. Я не готовий точно казати, що, але під час Майдану бувало багато разів так, що от Майдан нібито зараз переходить якесь позиційне протистояння і так далі, все зараз розійдуться, всі вже стане нецікаво, але знову потім щось стається і знову все продовжується, знову енергія, люди і полум'я. Так само зараз, я думаю, що теж щось таке може бути. Росія дуже хитка конструкція, міжнародна ця вся політика дуже хитка конструкція. Тому я очікую те, що, ну, можливо, будь-якісь фактори, і знову, черговий раз, ті аналітики, котрі там прогнозували щось одне, виявляться просто присоромлені. Я відмовляюся глибоко і точно щось прогнозувати в нинішніх чудових часах. Вони були б чудові, звісно, якщо б люди не гинули. Пане Ігорю, скажіть, яке майбутнє очікує, який фінал очікує на Путіна і на всіх його бандитів, котрі разом з ним, хочу сказати, опиняться на лаві підсудних у Гаазі, а може ви скажете ще щось краще? Я думаю, що Путіна так чи інакше очікує смерть, і ми робимо все, щоб цю смерть прискорити, щоб цей час прискорити. Така наша робота. Ми не сподіваємося, що він якось там помре від серцевого там нападу. Чи що там, здається, про рак говорили. Тобто в ці байки я зовсім не вірю. Найголовніша хвороба Путіна – це Збройні Сили України і Україна. І ми мусимо робити свою роботу в даному випадку. Що стосується його бандитів, мені вбачається такий сценарій, що деякий час можливо, у них буде повний карт-бланш робити все, що вони хочуть, про що вони мріяли. Оці от хлопці з кувалдами, там Пригожин, там Гіркін і так далі, цілком можливо, що на певний недовгий період вони навіть матимуть повну ту владу, але ж так як з їхніми підходами, ну дуже скоро це все в них завалиться. Тому що, ну, Путін тримається за рахунок мінімальної такої обережності кагебійської. А в цих взагалі там береги попутані, ну, вони там повністю неадекватні. Тому, ну, багато хто вважає, що нехай оці от радикальні патріоти так звані, які казали, так Путін вже ж, ну, слабкий, він не хоче там воювати. От ми будемо воювати наповну. Ну-ну. Я думаю, що вони повоюють наповну, і на цьому ми з Росією закінчимо. Останнє питання.
Скажіть, от ваша мрія на одразу після нашої перемоги, що ви зробите найперше? Ну, я хотів би в кінці кінців реалізувати свої амбіції як конституціоналіста. От мені подобається порівнювати конституції різних країн, дивитися, де краще, де гірше. І врешті-решт я би поміняв державний устрій наш з феодального на, знаєте, такий буржуазний устрій. От мені подобається, все-таки не так погано, коли буржуазний устрій порівняно з феодальним. Коли у нас невиборний монарх, котрий там каже судам, що робити, там, кого судити, як судити і так далі, котрий всіми командує. А от щоб був, знаєте, президент. От мене мріє, щоб у нас був справжній президент, знаєш, парламент був. Знаєте, парламент, це так класно. Ви собі, у Британії і в Сполучених Штатах є парламент. Є парламент. А не те, що там у нас називається парламентом, чи там у Росії, наприклад, Державною Думою, там і так далі. Оці всі речі наповнити сенсу, знаєте, який був щасливий. Оця вся чудова, якби, ну, хтось каже, гнила, а насправді, ну, достатньо живуча демократія, як показує історія, це чудесно, це наша історична традиція, насправді. Головне, щоб от, ну, дожили ми всі туди, дай Боже. Я вам дякую за це інтерв'ю. Бажаю, щоб ваша мрія одразу після перемоги почала здійснюватись, а перемога наша настала якомога швидше. Бережіть себе, бережіть Україну. Дякую вам за це інтерв'ю і слава Україні. Дякую вам, героям слава.